Привіт, друзі! Сьогодні пропоную рецепт приготування оладок з зеленою цибулею та яйцем. Вони залишаються пишними та м'якенькими, навіть коли охолонуть. До яєць додаю сіль. Яєчну масу взбиваю виделкою до однорідності. Додаю цукор. Додаю кефір, який повинен бути кімнатної температури. Додаю соду, гашену оцтом. Відразу вже починається реакція кефіру з содою. Це видно по бульбашках. Добре перемішую всі інгредієнти. До суміші додаю нарізані кубиками варені яйця. Додаю подрібнену зелену цибулю. Додаю попередньо просіяне пшеничне борошно. Акуратно перемішую суміш. Тісто повинно бути консистенції густої сметани. На розігріту пательню з рослинною олією викладаю тісто столовою ложкою. Оладки перевертаю на інший бік та смажу до рум'яної скоринки. Готові оладки подаю до столу теплими. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!